Добрий ранок. Добрий ранок, Гаррі. Це що, як це називається? Ти зі мною так здоровкуєшся, чи що? Гаррі. Печінька, травичка і мед. Все смачне, да, доці? Да, доть? Іди сюди. Ну, здрасте. Курка, курка, курка. Іди до мене. Іди сюди. Гаррі, а ну бігом. Хто такий красивий? Хто такий гарнюній в мене? Гаррі, іди сюди. Сонечко моє, зірочка мамина, курочка. Печення галетне, дуже смачне, зовсім трішечки. Гаррі, іди на ручки, іди до мами, іди. Ти що, хочеш хлопчика знову? Так, а ну не кусатися. Не кусатися, я сказала. Дай до спинки. Дай. Чого ти на мене оце шкіришся? Ну все, не хочеш, як хочеш. Все, Гаррі, ти додому пішла? Гаррі. Все, наобщалась.